Позивний «Зима». Командир розвідувального відділення 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. 34 роки. Захищає Україну від російської агресії з 2014-го. На початку повномасштабного вторгнення брав участь у боях на півдні України. Під час окупації Херсону виконував завдання у захопленому обласному центрі. Розвідники під прикриттям збирали інформацію та влаштовували диверсії в глибокому тилу ворога. Зараз відділення «Зими» бере участь у найскладніших операціях на Східному фронті. Я вас вітаю, дякую за те, що ви погодилися на таку розмову відверту і цікаву. Будь ласка, розкажіть нам про специфіку вашої роботи, про специфіку роботи військової розвідки. Я вас вітаю. Завдання і служба в десантній розвідці, в розвідці бригади – це функція по подачі даним штабам та командирам, де розташований ворог, який його характер дій і які є варіанти його знищення. Ми йдемо частіше за все першими, прокладаємо шлях і далі працюють штурмові групи. І якщо штурмові групи не можуть виконати завдання, це теж буває, то нам можуть перекласти їх завдання. В уявленні багатьох пересічних громадян розвідник – це та особа, яка йде там у тил ворога, вона має там взяти язика, повернутися, принести якусь там інформацію. Чи змінилися зараз функції розвідки, враховуючи сучасну війну? Функції, може, і не змінилися, але методи і здійснення розвідки змінилися однозначно. Тобі ж ми зараз не йдемо за язиком якимось солдатом або на кшталт молодшого лейтенанта, взяти його в полон, щоб дізнатися про те, що і так бачить дрон. Після 3 днів боїв наші сили і боєкомплект трохи зменшився, і нам довелося відтягнутися до міста Херсон. Але не було зв'язку з іншими підрозділами, і ми не знали, хто куди відтягується. Це нормальне явище на початку війни, коли є трохи паніка і хаос в рядах і в штабах. Це нормальне явище, як показує історія. І група, з якою я відтягнувся до Херсону, вже не змогла вийти звідси. Херсон був окупований, і це дуже нам повезло, що Херсон – це суто проукраїнське місто. Херсон – це Україна! Херсон – це Україна! В якому було багато людей, які підтримували Україну і українську армію. І така людина знайшлася і змогла нас сховати в себе вдома, дуже ризикуючи своїм життям і життям своїх близьких. Але ми знали, що там ми не є в безпеці, але нам просто нікуди було йти. Так як серед нас був офіцер морської піхоти, він мав зв'язок з спецслужбами нашими на кшталт контррозвідки. Це була Миколаївська контррозвідка. Вони знали Херсон дуже добре, і це був район їхньої відповідальності, ну, скажімо так, на той час війни. І вони дуже мудро зробили, що не давало нам задачі на ліквідацію ворога в місті, тому що це був би, мабуть, останній бій, який би ми змогли би прийняти, якщо нас виявили. Але все проходило в більш-менш стелс-режимі. Нам все рівно прийшлось переміщатися з міста на плавні, тому що перевага тактична була в тому, що в плавнях неможливо замкнути вас технікою. Ви, як партизани, які в такому ж варіанті, як і ворог, будете зустрічати бій. Тобі ж контакт у вас буде майже на рівні, без переваги в техніці. Так ми пробули і провиконували 85 днів завдання з розвідки, і Миколаївська контррозвідка зробила разом з 73-ю бригадою сил спеціальних операцій операцію по визволенню нас з оточення, нас і інших груп військових, які так само, як і ми, не змогли вийти з Херсону в перші дні війни. А які завдання вам довелося виконувати вже в окупованому Херсоні? Суто спостереження і виявлення позицій ворога, блокпостів, шляхів артерії, якими він доставляє до фронту боєприпаси, харчі та інше.
були контакти з місцевою поліцією, яких вони з місцевих колаборантів набрали. Після настання комендантської години вони виходили на вулиці і патрулювали. Пару раз було таке, що ми просто втікали від контакту з ним, маючи при собі зброю. Контакт був можливий, але якщо можна було його уникнути, ми робили все, щоб його уникнути. А виходити на вулицю в день приходилося з буханкою хліба або з пакетом АТП, от ви місцевий десь ходите, або з квітами вийдете на зустріч з дівчиною. Тобі ж приходилось робити свій вигляд не агресивно, збрити бороду, наприклад, одягнути більш хіптерську одежу, якусь таку більш кольорову і не агресивно, щоб ворог не відчував агресії від тебе, хоча в тебе в кармані був ПМ або граната з ПМ. Ви завжди зі зброєю? Завжди зі зброєю. Робота з Чорнобаївкою – це одна із робот Миколаївської контррозвідки, яка з таких самих груп, які військовослужбовці не змогли вийти, організовували групу спостереження за аеродромом. Той випадок, який стосувався з нашої групи, це людина, яку обрали наші спецслужби, вона виглядала дуже неагресивно, не маючи татуювань, не маючи особливих прикмет ніяких. До цієї людини підсилили жінку літню і жінку молоду з липовими документами, що вони сім'я. Їх поселили на одну із багатоповерхівок, де вони спостерігали за ходом руху військової колони, техніки, яка заходила на Чорнобаївський аеродром. Це все, що я можу розказати. Чорнобаївський аеропорт. Що тут твориться, яке зарево? Тут взриви шмалять, страшне. Частково це були хлопці 73-ки і контррозвідники, які теж брали участь в різних завданнях, і їх називали взагалом партизанами. І ще були хлопці з ТРО, які самоорганізувалися, теж налітали на патрулі та їхні позиції, робили це скритно і в стелс-режимі. Ми теж дуже хотіли працювати, але на нас покладено були інші завдання, і треба було мати трохи витримки, щоб не втратити і пробути в стелс-режимі. А хотілося, так? Дуже. Дуже. Після того, як ви вийшли з Херсону, події почали розгортатися на Східному фронті, на Донбасі. Були жорстокі бої зарубіжні, за Лисичанськ. Я певен, що ви також брали там участь. Розкажіть про них. Задача була утримувати желатиновий завод. І коли ми заходили на територію заводу, у нас була так задача знищити всі живі або неживі цілі, які там є, з тим посилом, що там нікого з наших нема. Але треба мати трохи розуму і витримки, щоб все ж таки оцінювати ситуацію на місці, не робити швидких висновків. Хочу розповісти одну історію, вона про сміливих людей. Одної ночі по радіозв'язку вийшов наш побратим Сірко, де попросив допомоги. Вони знайшли одного з наших поранених з бригади Національної гвардії. Ми вчетирьох з носилками вирушили через Тополе, дійшли до Сірка. Бойовий медик зразу оцінив ситуацію, яка була критична. Прострілена нога була у того бійця і замотаний жгут, але він троє суток так повз. І нога вже згнила. Ми поклали його на носилки, він з криком то болю, таким ужасним. І це було 200 метрів від ворога. І я був здивований, як по нам ще не відкрили вогонь тоді. Коли ми його несли, я дізнався, що він з військової частини, яка займається конвоєм. Тоді ми запитали дружно, що ти тут робиш, якщо ти з Національної гвардії, з конвою. Він каже, що він добровольно написав рапорт, щоб потрапити на передову. Це було дуже похвально. Він питав, хто ми. Ну і ми сказали, що запам'ятай, друже, тебе врятували львівські десантники. Після боїв за Лисичанськ у нас був Бахмут. Жорстокі бої за Бахмут і оборона міста Фортеці. Розкажіть, будь ласка, про ті операції, які вам там довелося проводити. Найцікавіша подія –
яка трапилася в Бахмуті, це задача по деблокаді наших військ. Первична задача була вийти на даний рубіж оборони в місті Бахмут, зачистити дві будівлі. В нас в першому будівлі був успіх, ми зачистили два під'їзда із трьох, бо третій був завалений дуже. Закріпилися на дальньому третьому під'їзді. І та група почала заводити людей і проходити на іншу будівлю, зачищати далі. І вони уткнулися на перший етаж першого під'їзду, другий поверх був забарикадований. Вони почали рух до другого поверху і їм скинули одразу гранату. Вони забігли за стіну, пролунав взрив і декілька пострілів з другого поверху дали зрозуміти, що не можна піднятися по сходах і не можна вийти у під'їзд, тому що з другого-третього етажа вікна вони стріляли по виходу з під'їзду. Тобто ситуація така, якщо змалювати її коротко, наші військові опинилися на першому поверсі, а вище них там вже був ворог? На другому і третьому, так. Скільки там людей опинилося? Там опинилося 4 наших розвідника і 5 бійців ТРО. Я розумів, що якщо підтягнеться з зовнішньої сторони будівлі підкріплення і буде зовнішня підтримка їхня, наприклад, кулемет вони поставлять десь у дворі, то ми не підіймемо і вони ніколи не вийдуть звідти. По команді почали заливати вогнем в вікна, і мій побратим, старший з заблокованої групи, почав висуватися на рубіж, який було умовно названо як норка. Норка – це було вікно. І вони з того вікна почали висипатися під лавиною наших куль, прямо під ними пробігаючи, і ми беззупинно, міняючи магазин за магазином, заливали вікна вогнем. Всім вдалося вийти? Всім вдалося в той день вийти, і всі в той день були живі. Зараз відбувається контрнаступ, і ваша група також бере участь у штурмових діях. Розкажіть, будь ласка, про якусь, можливо, конкретну складну операцію, яку довелося вам провести. Операція, треба було замкнути ворога в лісополосі з обох сторін. Ми повинні були взяти один із секторів замикання, скажімо так. З іншої сторони заходять штурмові групи і продавлюють їх. Тобто, якщо вони починають рухатися, то вони будуть рухатися на нас, де ми їх застрінемо. Але успіху у штурмових груп не було сильного, хоча вони уткнулися в них. Троїх вони змогли знищити, але один бігав і відстрілювався, і наводив там шороху. Він зміг знищити одного нашого бійця. Шлях до нього був важкий, тому що по нам стріляла ворожа артилерія, потім виїхав ворожий танк. І кожного разу нам приходилось шукати укриття там, де його нема. Коли ми дійшли до нього, то зробили тактичний маневр, обійшли його з двох сторін. І візуально, коли він потрапив на мій візуальний контакт, я випустив йому в голову 5 куль. Він був дуже тактично грамотно підкований. Він мав певні навички, і це свідчило про його характер дій. Але не буває таких, які не вмирають, і не буває таких, як в фільмі про Джонні Вік. А здатися він міг? Ні. Він мінуснув одного нашого, і у нього не було шансів на здачу. Я буду займатися військовою справою. Буду здобувати собі посаду командира, далі взводу і йти далі. Є в мене великий хист до цієї професії. Не треба припиняти життя, але не треба забувати про війну. Під час підготовки цього інтерв'ю до ефіру в ході виконання бойової операції командир розвідувального відділення «Зима» підірвався на ворожій міні і отримав тяжке поранення. Пам'ятаємо, яку ціну платять наші військові, виборюючи свободу і незалежність нашої країни.